Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост. А також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити. Новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. Якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Перші танки Леопар 6 українські військові отримують вже в кінці березня. а Леопард-1 отримують до літа. Міністр оборони України повідомив, що українські екіпажі вже поїхали на навчання до Німеччини. Як сказав міністр оборони України, сьогодні ми мали за честь разом із міністром оборони Німеччини проводжати наших військових для проведення підготовки на Леопард 2. Мій колега захоплюється швидкістю підготовки українців, які отримують знання. А в Міністерстві оборони Німеччини повідомили, що танки «Леопард-2А6» будуть готові до відправки в Україну в кінці березня. Також уряд Німеччини погодив передачу Україні танків «Леопард-1». Йдеться про передачу понад сотні танків. Як повідомив міністр оборони України, цих танків до літа буде 20 або 25, до кінця року – приблизно 80. І протягом 2024 року понад 100 танків «Леопард-1». Це мінімум три батальйони, включаючи матеріали, які потрібно буде докупити запасні частини, амуніцію та навчання. Лондон готується розпочати підготовку українських пілотів-винищувачів та морської піхоти, а також запропонує надати Україні можливості більшої дальності. Про це повідомили на сайті Уряду Об'єднаного Королівства, підкреслюючи це забезпечить пілотам можливість керувати складними винищувачами стандартів НАТО в майбутньому. Водночас у Лондоні не уточнюють, про які саме винищувачі йдеться. Зауважимо, що на озброєнні королівських повітряних сил Великої Британії є винищувачі «Єврофайтер», Тайфун та Ф-35. Також у Британії планують розпочати негайну підготовку українських морських піхотинців. Це навчання стане доповненням до програми підготовки новобранців, яка вже діє у Великій Британії. Крім цього, прем'єр-міністр Британії запропонував надати Україні можливості більшої дальності. Не менше ста танків Леопард 1 а 5 готові передати Україні Нідерланди у співпраці з Данією та Німеччиною країни, також постачатимуть запчастини та боєприпаси. Про це повідомив міністр оборони Нідерландів. Техніку планують закупити безпосередньо у німецької промисловості. Зазначає, що Міністерство оборони Нідерландів та Німеччини вже деякий час працюють з німецькою промисловістю щодо наявності танків Леопард 1 які можна передати Україні. Скільки танків буде поставлено на додаток до САВ, все ще залежить від процесу перегляду наявних танків на складах німецької промисловості. Як заявили у Міністерстві оборони Нідерландів, міністри оборони країн, які підтримують Україну у військовому плані, знову зустрінуться в Брюсселі 14 лютого напередодні зустрічі міністрів оборони НАТО Там обговорюватимуть поставку Україні танків Леопард 2 Україна отримала вже 32 зенітних самохідних установки гепард від Німеччини. На сайті німецького уряду оновили список переданої Україні допомоги, зазначаючи, що цього разу відправили ще дві зенітно-самохідні установки гепард та 6 тисяч зенітних боєприпасів. Також у списку допомоги, яку готують до відправлення, вказано ще 5 установок гепард. Німеччина готується передати ці зенітні установки до кінця місяця. Також до кінця лютого Україні мають передати 5 інженерних танків, а 5 німецьких мостоукладальників будуть доставлені в березні. Литва продовжує навчання українських військових на своїй території. Зокрема, у цій країні відбулися навчання операторів зенітних установок Л 70 Про це повідомляють у Збройних силах Литви. У повідомленні зазначається, що основними завданнями курсу навчання була підготовка зенітної гармати до роботи, відпрацювання навичок зі знищення ворожих літаків, гелікоптерів та дистанційно керованих літальних апаратів противника. Литовські інструктори також навчили українських військових технічному обслуговуванню та дрібному ремонту 40-міліметрових зенітних установок Л-70. У січні цього року Литва оголосила, що допоможе посилити протиповітряну оборону України зенітними установками Л-70. Вони надійдуть разом із боєприпасами. Л-70 може стріляти як одиночними пострілами, так і автоматичним вогнем. Боєкомплект гармати включає унітарні снаряди. Для наведення гармати на ціль використовується електрогідравлічний привід, але за потреби гармату можна наводити і вручну. Військова допомога від Нідерландів для України сягнула більше мільярда євро. Про це заявила міністр оборони Нідерландів. Символічний рубіж в мільярд євро був подаваний за останні шість тижнів, САУ, які Нідерланди передали Україні. Голова оборонного відомства щомісяця надсилає парламентарям оновлення щодо наданої Україні допомоги. До понеділка останнє оновлення було надіслано 16 грудня. Коли загальна сума військової підтримки становила 987 мільйонів євро БТР, які Нідерланди передали Україні, зазначається, що близько половини внеску припадає на озброєння та обладнання. Ця сума стосується балансованої вартості поставленого силам оборони України обладнання. Нідерланди також пообіцяли передати Україні ЗРК «Петріот». Журналісти американської газети The New York Times відвідали заводи Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, на яких виготовляють артилерійські боєприпаси. У виданні зазначають, що більшість виготовлених там снарядів відправляють до України. Початкові етапи виробництва корпусів артилерійських снарядів Сполучених Штатах Америки. Обробка корпусу артилерійського снаряда на верстаті. Підготовка виготовлених артилерійських снарядів до відправлення замовнику. Партія виготовлених артилерійських снарядів на заводів Сполучених Штатів Америки. Укробромпром підписав угоду про співробітництво з чеською компанією. Йдеться про спільне виробництво ремонт та розробку броньованої техніки, а також створення ланцюгів постачання деталей та виробів. Співпраця з чеським підприємством передбачає виробництво техніки, розбудову сервісних хабів з обслуговування та ремонту, співпрацю у сфері високих технологій, створення спільних науково-дослідних центрів. Про це повідомили в прес-службі концерну. Також передбачається збільшення обсягів виробництва боєприпасів різних калібрів. В «Укроборонпромі» уточнило, що йдеться про вже наявні потужності та новостворені у безпечних місцях. Поглиблення партнерства з Чеською Республікою в обороні галузі сприятиме подальшій інтеграції України в ПК Північно-Атлантичного альянсу. На українському заводі завершився ремонт теплоходу Херсон. На теплоході було відремонтовано гвинтокермовий корпус. Також виконано корпусні роботи з заміни зовнішньої обшивки, ремонту балонів пускового повітря та зачищення і форбування корпусу. Також перевірили роботу перекладних аварійних кермів носового та кормового якерних пристроїв. Наразі судно очікує документи на продовження класу регістру на шестирічний термін. Перша крафтова грибарня на Львівщині вирощує 120 тонн продукції на місяць та експортує за а Ще тут вирощують гриби велетні до 2 кілограмів. На грибарні печериці з одного посіву родять три рази. Перший врожай завжди найкращий, гриб великий, твердий та з товстою ніжкою. Для вирощування грибів використовують торф, солому і пророщені зерна пшениці. Це все вантажиться в камеру і акуратно розкладається по поличках. Через деякий час при дотриманні заправильної температури та вологості з'являються печериці. Між дрібним та дорослим грибом проходить менше 24 годин. Гриби збираються вручну, акуратно викручують разом з коренем. Україна підписала угоду з Європейським Союзом щодо участі в програмі Єдиний ринок. Бюджет програми складає 4 мільярда 200 мільйонів євро. а Один із її основних компонентів розвиток конкурентноспроможності бізнесу. Участь України у цьому проєкті сприятиме додатковій підтримці українських підприємців. Семирічна програма Єдиний ринок покликана спростити доступ до ринків країн Євросоюзу, сприяти бізнесу та його розвитку, конкурентноспроможності і стійкості компаній та цілих секторів економіки. Ця програма спрямована на забезпечення зеленого і цифрового переходів та сприятиме розвитку конкурентноспроможності українського бізнесу. На порталі Дія, окрім раніше доступних консультацій з усиновлення дитини та реєстрації усиновлювача онлайн, з'явилися нові сервіси. Зазначається, що послуги мають спростити і пришвидшити процес усиновлення. Про це повідомляє прес-служба Міністерства цифрової трансформації України. Зокрема, з'явилися такі послуги: усиновлення продовження кандидатства. Прийомні батьки, батьки вихователі. Реєстрація кандидатом. Стати другим з батьків вихователей чи прийомних батьків. Опіка, піклування над дитиною, реєстрація кандидатом, усиновлення, зняття з обліку. Заповнення усіх необхідних даних триває близько 30 хвилин. Після чого служба у справах дітей опрацює заявку і проведе поточну перевірку. Тож більше не потрібно витрачати тижні на збір довідок, усі необхідні документи підтягуються з реєстрів автоматично. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд, також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал Фінансово реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати: новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, бажаю всім успіху та міцного.